який дуже класно експериментує з музикою. Гурт, який заміксував і рок, і електронну музику. Це гурт, який за минулий рік з концертами об'їздив всю Україну, накатав майже 5 тисяч кілометрів. І це гурт «Мрія життя». Твої проблеми, це твої проблеми, не будуй мені дилеми. Це твої проблеми, це твої проблеми. Це твої проблеми, це лише твої проблеми. Ти твориш проблему, чекаєш підмоги, та сам не відірвеш цей сад від підлоги. Ніхто не поможе, лиш спини. Нам страшно, нам дуже страшно приємно бути тут другий рік підряд. Бачити, що навіть така зимна погода, в принципі, як на літо, це дуже зимно, не загнала вас по домам, а навпаки витягнула на вулицю. І сьогодні ми постараємося дуже і дуже гарно почати цей концерт. Правда?
Знаєте, у мене таке трошки відчуття, що спереду позбирались такі активні люди, а ззаді з серіалу «І мертві підуть» такі люди от стоять. Правда, ми мусимо гарно почати! Трохи ліпше, трохи ліпше. Відчуй! Погнали, хлопці! Всі разом поаплодувати людям, які дають нам тут так гарно і файно забавлятися, а самі в той час в холодних-холодних окопах. Ця пісня стосується їх також. Тому разом заряджаємо енергетику! Відправляємо їх в небо! Дякуємо. Отак приємно, люди підтягуються. Знаєте, такі маленькі-маленькі ручейки, вибачте мене за расизм. Не кричи, виведіть його, вдіньте на нього таку сорочку. Приємно, що люди починають сходитися. Дуже-дуже тішить то око і душу. Давайте поаплодуємо самі собі. Повірте, ви є найліпші на тому фестивалі. Не артисти, а саме люди, які дозволяють нам разом гуртуватися. Наступна пісня буде про те, що в яких би поганих ситуаціях ми не були, ніхто, крім тебе самого, не допоможе з неї вийти. Один на один. Погнали. Душі мої, жива надія.
наближився крок. Тож позбудься зайвих думок і в пошуках постійних погляд і сіні завжди чужий. Хто я насправді? Світло чи тінь? Я один, наодин, і за мною постійних погляд і сіні завжди чужий. Хто я насправді? Світло чи тінь? Я один, наодин, і за мною небо грім. Ти і я, як одна річна битва, добра і зла. Дякуємо. Дуже-дуже дякуємо. Знаєте, за минулий рік, в принципі, наш гурт так гарно себе показав, в принципі, на українській сцені. Но є одне питання, яке нам дуже-дуже часто задають. Кажуть, хлопці, ми знаємо, що ви гурт «Мрія життя», знаємо навіть, що ви зніжені з провінції, в принципі. Але ніхто не знає, як назвати. От «Мрія життя», так, це МРІ, да, отак от назвати, по одній букві. Давайте я вам представлю нас дуже швиденько. Це наш Толік, дуже-дуже крутий гітарюга. Кажу зразу, гітара в нього дуже дорога, так що можете його десь там в темному переулку потім чекати. Це Колік, наш басист, і по сумісництву мій кум. Чувак, який взагалі не вписується в нашу концепцію, а більше схожий на якогось чувака з Бруто, це Руслан. Він грає в нас на семплах. Гітарний супермен, більше нічого не скажу. Діма Хижняк. І мужчина, якого я взагалі не знаю, але він мені представився перед тим, як ми вийшли на сцену. Сергій Ігнатов, ударка! А я просто Андрійко, можна так. Вокал, вокал. Хоча хлопці кажуть, що співаю я не дуже. А тепер знаєте, що нам треба познайомитися з вами разом. Давайте кожен на 3-4 вигукне своє власне ім'я. Давайте, воно мусить бути прикольно. 3-4! Я Лена почув. Ти Лена, ні? А, ти Лена. Я чесно почув Лена. Давайте ще раз голосніше. 3-4! Приємно познайомитись, гурт «Мрія життя»! Наступна наша пісня буде на слова великого поета Тараса Григоровича Шевченка. «Думка». Поїхали, хлопці. Ручки догори, і так плавно-плавно чешем животики хмарам. Хай вони муркочуть нам, але ні в якому разі душу, щоб нам не посилали. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долина
тісак, світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Боже, як гарно, Боже, як гарно. Куди ти йдеш, не спитавши, на кого покину? Батька неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Качаємо, можна качати, можна це все без вказівок. Козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, а спіткало горе. Журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, поросли терна. Тільки тут на цій землі ми потрібні. Повірте в це. Куди ти йдеш, не спитавши, на кого покину? Батька неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Собі оплески, собі. Знаєте, я минулого року мені довелося буквально 15 хвилин підшабашити, я це інакше назвати не можу, ведучим шефесту, поки нинішній ведучий Юра переодівався для виступу зі свого колективу. І, в принципі, дуже круто зайшла кричалка. Вона мені дуже подобається. Я сам з Західної України, у нас такий є футбольний клуб «Львівські Карпати». Знаємо? По-моєму, тільки глухий не знає про цей клуб. Ну, що зробиш? До речі, да, 3-2 Шахтарю, ну то таке діло. І в них є крута кричалка, яку я перерубив під шефест. Тому давайте всі разом спочатку оплески! І тепер почнемо розтрясати то село. Повторюємо за мною. Мільйон сердець! Одне биття! І це шефест! На все життя! Мільйон сердець! Одне биття! І це ще фест! На все життя! Швидше! Мільйон сердець! Одне биття! І це ще фест! На все життя! Супер! Супер. Я думаю, гурти, які після нас будуть виступати, мають нам поставити файного коньяку закарпатського, за те, що ми так гріємо публіку, стараємося. Ми ж стараємося, правда, ну. Мрійники готові? Летіти з нами!
сказати чесно, хто не танцює, той Філіп Кіркоров. Є мить, що вічно живе, вона зігріє нашу душу, нікуди не втече. І для неї жити мушу, знайди свій світ, зміцни в очах надію, вона зійде, мов сонце над землею, і мов на хвилях віднесе в ту мить життя, як їй ти так. Запали свою надію, запали своє життя і знайди свою ти мрію і зміни своє буття. Попередній молодь, передній ряд красавчики, задні мене щось, дівчинам кепочки, ви така гарна, ну потанцюйте. Наш час вже мине, а що залишиться нам потім? Хвилина неземна, чи вічність, в якій давно вже нема життя? Згадай ту мить, яка дає бажання, бажання жити без біди і зітхання, без болі і без каяття. Вільна душа немає забуття. Запали свою надію, запали своє життя і знайди свою ти мрію і зміни своє буття. Знаєте, якщо з мене течуть поти, то значить, що ви супер. Чесно, то як в сексі. Якщо не спотів, значить секс не дуже добрий. У нас з вами чудовий секс!
Зараз буде... Ні, не з тобою. Ви його ще не вивели, я ж просив діти йому сорочку. Наступна наша пісня буде... У нас, в принципі, всі такі пісні, знаєте, щоб підняти людський дух, такий характер. Не в національних масштабах, а по-окремому, бо ми кожен по-окремо творимо народ. Пісня «Не здавайся». Поїхали, хлопці. Просто так тріснув дідину гітару, що я не знаю, що швидше зламалась, моя рука чи гітара. Тюнер зламався, ну, саме дешеве. Погнали, не здавайся! О, я бачу, вам та пісня подобається, так? Нам теж. Що впав, не підвестись ніяк. Лежиш і чуваєш землю на смак. Проходять повз люди, їм діла нема. Ідуть та ідуть, ну а де ж їх рука? Не видно, коли скінчиться вона. Тривалість у вічність, чорна полоса. Сміється з невіра, шепоче сій. Не слухай її, зупинятись не смій. Кожна хвилина життя – це є дар. Навіть якщо завдало удар. Тримай свою спину прямо завжди. Як впав, то вставай, ну і далі іди. Може зійнятися буря небо, хто знає, що так. Лишатися людьми самими найкращими, самими світлими. Кожен собі має зерна добра, та що проросло, їм бракує тепла. Можеш зігріти трішки, дай теплоти, потім зерна ти скуштуєш плоди. Варто ділити любов на усіх, ніхто не осудить, не скаже, що псих. Любов не таке, як усе на землі. Поділиш на двоє, примножиш собі. Кожна хвилина життя – це є дар. Навіть як завжди лишаємося найкращими людьми. Я впевнений, що тут зібралась велика-велика когорта світлих душою людей. Правда! Правда! Це дуже чудово.
раз нам так подобається. Давайте разом весь голос. Кожна хвилина життя, навіть якщо завдало удар, тримай свою спину, як фактор. Дякуємо! Ой-ой-ой-ой-ой, дуже добре. Знаєте, я би хотів ведучого намалювати десь. Десь є тут Юра. Юра, скажи, що в нас по таймінгу? Що? Ще можна одну пісню, супер. Ну, підійшов. Ну що, хлопати, хотілося б більше, розумієте? Підійшов час нашої крайньої пісні на шефесті. Щось мені здається, Юра бреше, у нас ще 10 хвилин б дві могли залабати. Ну нехай. Пісня ця була випущена зовсім недавно. І, в принципі, гралася вона тільки в одному місці. Не можна назвати це повноцінною прем'єрою. Але давайте нахрен забудемо, що було там колись. І ми просто зараз поаплодуємо прем'єрі пісні! Твої зволікання! Сіснення, зробити один великий крок.
останочок, давайте зробимо нереальний кач, нереальний двіж, щоб трава під нами стопталася. Раз, два, три, чотири. Для ваших сердець. До зустрічі в нових містах і на нових концертах. Дякуємо!